Параграф 20. Історія. Історики, письменники та поети. Розвиток української історичної науки. Шлях розвитку української історичної науки налічує вже майже тисячу років. Першими історичними творами були літописи. Батьком української історії сучасні історики вважають ченця Києво-Печерського монастиря Нестора. У 1113 році Нестор склав літопис, повість минулих літ. Його можна вважати істориком, тому що він, по-перше, описує не лише сучасні йому події, а й ті, що відбувалися за сотні років до нього. По-друге, він чітко визначив мету своєї праці. Звідки пішла Руська Земля, хто в ній почав спершу княжити і як Руська земля виникла? По третє, він не лише оповідає про події, а й дає їм оцінку. Твір Нестора Літописця мав важливе значення у вивченні історії. Він став головним, а іноді єдиним джерелом інформації про далекі часи. Не випадково сьогодні повість минулих літ належить до списку ста найвідоміших і найдавніших книг світу. Своєю працею Нестор заклав традицію літописання, яка тривала майже до кінця XVII століття. Наступні автори намагалися доповнити твір Нестора сучасними їм подіями. Наприкінці XVII століття почали з'являтися вже не літописи, а перші справді історичні дослідження. У 1672 році ректор Києво-Могилянського колегіуму Феодосій Сафонович склав хроніку із літописів стародавніх. Перша частина цього твору охоплює історію Русі до кінця XIII століття. Друга переважно розповідає про події, що відбувалися на українських землях протягом кінця XIII-17 століття. У 1674 році з'явився короткий історичний огляд подій Русі та Московської держави. Синопсис цей твір протягом декількох століть був своєрідним підручником з історії та витримав близько 30 видань. Багато істориків вважають, що автором синопсису був архімандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель. На початку XVIII століття була створена низка творів, які отримали узагальнену назву Козацькі літописи їхніми авторами були такі діячі козацької доби, як. Ракушка Романовський, Величко та Граб'янка вони не просто описали події часів національно визвольної війни українського народу під проводом Хмельницького та наступні події козацької доби, а намагалися пояснити їх. Пробудження зацікавленості до минулого України на початку 19 століття створило передумови для остаточного переходу процесу накопичення історичних знань у наукову стадію. Першим істориком України називають Дмитра Бантеш. Каменського. У своїй історії малої Росії він уперше послідовно виклав історію українських земель від давніх часів до 1760-х років. Розповідаючи про події минулого, автор не лише константував факти, а й описував культуру, народні звичаї, будівництво соборів і монастирів, походження козацтва давав оцінку діяльності гетьманів та інших осіб, що відіграли важливу роль в історії України. У другій половині ХІХ століття завдяки науковій діяльності багатьох істориків остаточно сформувалося бачення історії України. У науковому доробку видатного українського історика Миколи Костомарова налічується понад 300 праць, серед яких Богдан Хмельницький, Руїна, Мазепа, Павло, Полуботок та інші. Костомаров розглядав народ як головну рушійну силу історії. Він відстоював ідею самостійності української нації, окремішності українського історичного процесу, який є втіленням волелюбного духу українського народу. Ключові моменти історії українського народу вивчав Володимир Антонович. Йому належать твори про походження козацтва, про гайдамацтво, уменський сотник Іван Гонта та інші праці з історії України. Він фактично першим серед українських істориків почав використовувати термін Україна-Русь. Антонович зібрав і видав вісім томів архіву Південно-Західної Росії, куди увійшли цінні матеріали з історії Правобережної України 16-18 століття. Широта художньої уяви в поєднанні з дослідницьким талантом обумовили різнобічність творчих інтересів першої жінки-історика Олександри Єфименко. Найвідомішими серед її праць стали Турбаївська катастрофа, наразі з історії Правобережної України, історія українського народу. Дослідженню історії українського козацтва присвятив своє життя Дмитро Яворницький. Підсумком його багаторічної дослідницької роботи стала історія запорозьких козаків у трьох томах. Творчу спадщину історика Михайла Грушевського складають понад дві тисячі праць. Чільне місце серед них посідає найповніше узагальнююче дослідження історії України від найдавніших часів до другої половини XVII століття історія України Руси в десяти томах. Завдяки Грушевському сформувалося нове бачення окремої від історії інших народів української національної історії. Вивчення минулого нашої батьківщини триває і сьогодні. Зараз наука історія України зібрала достатньо фактів, щоб відтворити історичне минуле нашої батьківщини. Ця заслуга багатьох поколінь українських вчених істориків. Сьогодні історичних праць накопичилося дуже багато, тож здійснити ґрунтовне дослідження без попереднього огляду спеціалістами просто неможливо. Історик має опрацювати літературу і дізнатися, якими були думки щодо цих подій його попередників. Наука, що вивчає розвиток історичної думки, називається історіографією. Розвиток історіографії є свідченням зрілості історичної науки. Історія в літературних образах. Історія є об'єктом наукових досліджень, але водночас вона надихає письменників на написання художніх творів. Заплутаність перебігу історичних подій іноді перевершує будь-який вигаданий художній сюжет. Заслугою письменників і поетів є те, що вони створюють образ епохи постатей, що допомагає краще зрозуміти минуле. Крім того, історичні твори мають просвітительський характер. Вони є своєрідними посібниками для вивчення історії України і згуртовують народний дух. Наприклад, пам'ятка давньої літератури слово о полку Ігоревім зображує події, пов'язані з походом князя Ігоря проти половців. Великий кобзар Тарас Шевченко у багатьох своїх творах створив цілу низку історичних образів, зокрема Богдана Хмельницького, Гонти, Кривоноса, Байди та інших козацьких ватажків. У поемі гайдамаки поет звернувся до доби козаччини, відтворивши події гайдамацького руху. Першим історичним романом української літератури є Чорна Рада. Куліша, історію рідного народу та його боротьбу за незалежність змальовано в художніх творах Франка Захар Беркот, Старицького «Останні Орли Оборона Буші та інших українських письменників. Чимало творів присвячено козацькій добі. Серед них виділяється таємний посол Малика на брата-брат, Мушкетика, Орда Іваничука, Собор, Гончара та інші. Не лише давні часи, а й драматичні героїчні події ХХ століття стали джерелом для створення багатьох літературних образів. Через літературні твори відбулося осмислення подій Першої та Другої світових воєн, революції, голодомору і репресій, 1920-1930 років тощо. Вітової слави зажив роман Вагряного сад Гециманський, у якому передано трагедію українського народу, спричинену репресіями, нищенням української інтелігенції. У ньому змальовані жахіття більшовицького терору, безглуздість звинувачень, огидні методи катувань, в'язнів. Цій самій темі присвячений і роман письменника Тигролови, перша назва Звіроловий. Історичну тематику впродовж усієї творчості розробляв Загребельний. Йому належить роман Диво, тема якого пов'язана з будівництвом Софійського собору, Роксолана, твір про легендарну полонянку Настю Лісовську з Рогатина, яка, ставши дружиною султана, мала можливість впливати на події в Османській імперії. Роман Я Богдан про гетьмана Хмельницького належить до кращих історичних творів української літератури.